Захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції на Закарпатті поступово знижується. Минулого тижня за медичною допомогою звернулося понад 3,5 тисячі осіб. 164 госпіталізовано. Це на 5% менше, ніж попереднього тижня. Діагноз грипу А підтверджений у однієї дорослої особи у Мукачівському районі. За медичною допомогою найчастіше звертаються діти, це є в основному діти до 4 років, також хворіють і школярі, і спостерігається, звичайно, поширеність респіраторних інфекцій серед дорослих. Проте інтенсивність епідемічного процесу є невисокою, і наша захворюваність становить 28% нижче визначеного епідемічного порогу. Звернення до закладів охорони здоров'я медики фіксують на усій території області, найбільше в Ужгородському та Мукачівському районах.